Вже завтра у Кременчуці о 16-й годині розпочинаються народні гуляння з нагоди Масляної. Сьогодні ж на площі Перемоги тривають останні приготування. До Кременчука вже прибула головна героїня свята – солом'яна лялька Марена. Її виготовили майстрині кантрі-хаус. А сама лялька оберіг опудало зими ми виконали із очерету. Спідницю ми плели, а спідниця чималенька, талія у нашої баришні 6 метрів і висота 2 метри. Пані Надія постаралася, і голова вийшла зовсім чудова така. Встановити символ зими під піраміду допомогли працівники благоустрою Кременчука. Також бригада висотників завершувала роботи з прикрашання. Сьогодні ми за допомогою автовишки прикрашаємо нашу піраміду, встановлюємо світогірлянди, прикрашаємо стрічками і встановлюємо морену для того, щоб було добре свято. До речі, на площу вже привезли і новонароджених теляток. Солом'яні бичок та теличка доповнять дружню рогату родину та стануть чудовою окрасою святкових світлин гостей етнодійства. Варто відзначити, що опудало зими не тільки велетенське, а й прекрасне, мов метелик, із таким же коротким життям. 3 дні Марена радуватиме кременчужан, а вже увечері 1 березня її спалять, аби за попелом пішли всі негаразди. Це не просто опудало зими, це, виходить, як наш оберіг. Всі ці 3 дні, нехай кременчужани і гості міста приходять і віддають усі негаразди, все, що в них є наболіле. А в неділю, ввечері, оці всі негаразди їхні згорять і все полетить за вітром, буде попіл. А цей попіл уже буде чарівний, тому що пополом цим додавали його у посадковий матеріал, він його оберігав від всякої нечисті, яка вже служив оберегом. А попіл увесь, який розвіється отут на площі, буде оберігати Кременчуг увесь рік до нової Масляної, яку ми зробимо по-новому. А перед тим всіх кременчужан та гостей міста запрошують на грандіозні проводи зими та зустріч весни. Впродовж 3 днів, 28-го, 29-го лютого та 1 березня, на всіх чекає чимало сюрпризів. Театралізована хода, козацькі забави, безліч майстер-класів та дегустацій. Впродовж святкувань скуштують 15 тисяч млинців та багато інших смаколиків. Тож не пропустіть та обов'язково приходьте всією родиною на Кременчуцьку Масляну. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.